Пане Дубнове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд першого з чотирьох протестувань сьогоднішнього ігрового вечора. Боско Арена рада вітати. Питання, мабуть, найсерйозніше, а він помало хоче повернути до себе попередню форму, яка була у Михайлюня. Чобан, удар в ближній кут, хороша спроба, однак Орес Благодир впевнено грає у цьому епізоді. Данило Боброво, Вітрук. Дозволяє м'яч прокинути. Ленько. Атака 2 в 1. Потрібно зараз забивати. Передача чи удар? Віктор Брунець парирував. Удар по центру. Малі надії. Цимбаляк на Орест. Зинич. Ударна позиція. М'яч злетів з ноги. Ленько. Заблокував Круглого, який і так виходив в аут. Ну, перспектив поки не так багато, але тут же йде переведення. Є можливість передачі. Удар! Який сейв від Віктора Брунця. Іван Стасів не забиває. Від Євдокимова. Віддає на Петрусенка. Зараз намагався випростити штрафний удар. Передачу віддайте Петрусенку. Удар. Гол! 1-0. Голова Лоджик повів у рахунку. Чудово розіграли цю атаку. Я це ще не... На вільного Юрія Ленька. Орес Благодир попереду. Ліворуч Олегінько. Удар з Оскари. Кошет був, здавалося. Хоча ні, тут Іван Вишев у активний пресинг. Артур Січка показує. Я у центрі майданчика. Передача пройшла. Гринюка. Удар. Сей Віктора Брунця. Тут Зинич. 13-й під Алексу. Потрібно зараз зупинитися, як на мене, Роману Гринюці. Він зайшов. Гінька. Пусті ворота фактично. Це не пенальт. Це всього-навсього. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму. Першої зустрічі Кора після того, як потрапила у топ-6, сама не усвідомлювала, куди вона вийшла. Удар! Ближній верхній кут. Вдовий рейз хотів перехитрити стать Марія. Атака! Втрата! Контрнаступ! 3-1! Потрібно забивати Юрій Вітрук! Удар! Немає взяття воріт! Як же ж прикро не забивати! А для чого? Втрата Гринюка! Дуже довго возився із м'ячем, передача, але не... Делиться так, як слід тут. Ну, біло-блакитних. Ленько вільний. Задорожний. Благодир. Удар! Кошет. І це буде корнер. Артур Січ, колектив Цимбаляка. Потрібно завдавати своїх вистрілів. Шукати свої нагоди. Ось це, власне, зараз здається зробити Юрію Вітрукову. 1-1. Під ближню стійку. Ну, це, мабуть, провина страж. Михалюньо п'ятою на Віталія Зинича. Той залишає м'яч у грі, тут же контрнаступ, Вітрук, Ленько, удар, має взяття, блискавично зіграв у цій. Не зумів пройти редути у вигляді вдовий рейс. Переведення праворуч, удар з доволі гострого кута, як на мене, ротація від... Намагався, як то кажуть, зімітувати, відбір, удар, гол! 2-1, Роман Гринюка, шедевральний м'яч, за комірець в Озному. Показати, що вони можуть більше, аніж все, що ми бачили до цього. Удар! Ближній кут, Возний парирує. Кріплена друга сходинка. Чабан віддає передачу. Зинич! По центру! Незабаром отримає свої нагороди за сезон 2022-23.